Із 1 січня 2020 року Верховна Рада скасувала депутатську недоторканність. Попри домовлене перемир'я, окупанти кинули в бій проти армійців артилерію. І з турботою про психіку користувачів Facebook хоче скасувати лайки. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. 373 за. Верховна Рада зняла з народних депутатів недоторканність. Усі подробиці історичного голосування від Ксенії Барвиненко. Вона саме працює в парламенті. Вітаю, Ксенія, тобі слово. Вітаю, Олександре. Що ж, тепер слуги народу позбавлені імунітету. 373 голоси за, і Верховна Рада ухвалила відповідний законопроект. З 1 січня 2020 року народні депутати стануть офіційно доторканними. Але можливості для політичних переслідувань через парламентську діяльність, через їхню парламентську діяльність, автори обіцяють, буде зведена до мінімуму. Прийнятий документ передбачає, що депутатів не можна посадити за їхні голосування, а от за кримінал – без проблем. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичні рішення, за голосування чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Законопроект також передбачає, що депутати не нестимуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання в парламенті та його органах. Винятком є лише образа або наклеп на якусь людину. Олександре? Дякую, Ксенія. Зі студії була Ксенія Барвиненко з парламенту. Там щойно народні обранці проголосували за зняття депутатського імунітету. Сьогодні на сході країни два обстріли. О пів на шосту ранку окупанти вдарили по Троїцькому на Луганщині. Випустили 5 мін 82-го калібру. Вогонь вели з боку окупованого населеного пункту Калинове. За минулу добу 15 ворожих атак. Один український військовий загинув, один поранений. Відомо, що загиблий боєць 24-річний Андрій Проценко з Вінниччини. Він служив у 36-й бригаді морської піхоти. Становище на фронті дедалі складніше. Попри домовлене перемир'я, там знову фіксують артилерійські обстріли. Напередодні російські наймиці били з важкого озброєння у районі Гранітного на Донеччині. Репортаж з лінії вогню. Далі. Наші позиції в районі шахти Бутівка. Фактично, це вже передмістя Донецька. Навіть так звана «Зеленка» не приховує масштабів руйнувань. Навкруги апокаліптична картина. Шахта Бутівка. Цього літа їй виповнилося 100 років. У свої найкращі часи тут видобували до півмільйона тонн вугілля на рік. Нині ж це одне з найнебезпечніших місць на фронті. Довкола самі руїни, жодної вцілілої споруди. І скрізь можна побачити місця, де загинули українські солдати. Ця земля рясна, полита кров'ю наших бійців. Та хлопці кажуть, російських найманців звідси витурили недарма. Армійці зайняли вдалий плацдарм як для наступу на Донецьк, так і для оборони Авдіївки. На позиціях в районі шахти нас зустрічає Євген, військовий медик. Перша ротація на війні. До того на Харківщині працював фельдшером карети швидкої. Одружився із дівчиною, вона з фронтової Красногорівки. Там спершу і відчув, що таке війна. Це страшно, на самом деле, це дуже страшно. Мне даже жена говорила, ты только, главное, звуков выстрелов, там, взрывов не бойся. Если слышишь свист, тогда бойся. И прячься, но старайся не суетиться, не бежать, а падать, ложиться. Та хлопець каже, постійно ховатися від обстрілів – то не його. Записався до українського війська. Тут вже бачив і кров, і смерть. К сожалению, да. Дело в том, что через неделю после нашего приезда уже у нас были ранены. 2 300-х, 1 200-й. Огромна відповідальність за життя бійців лежить на мені, і не тільки на командирі. Від самого ранку армійці тримають зв'язок із рідними, адже до школи пішли діти. Татусі вітають їх із новим навчальним роком. Навчайтеся, навчайте, а ми тут забезпечимо ваш спокій та мирне небо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер».
Саміт лідерів Нормандської четвірки точно відбудеться до кінця року. Такий обережний прогноз озвучив на новопризначений міністр закордонних справ України. Напередодні Вадим Пристайко взяв участь у зустрічі радників лідерів квартету. Переговори відбулися у Берліні. Тривали майже 7 годин і закінчилися пізно ночью. Прогрес є, але для проведення саміту на найвищому рівні необхідно виконати низку домовленостей. Є певні речі, які треба досягти. Ну, наприклад, потрібні нам речі – це Станиця Луганська. Досягнення в Станиці Луганській, а також в двох інших місцях, де ми домовились, лідери домовились ще в 2016 році. Очевидно, лідери не повинні зустрічатися, якщо вони домовились ще в 2016, а зараз на календарі 2019, і до цього часу не розведені. Саме тому ми збираємося досягти розведень, завершення цього процесу. Для цього треба здійснити відомі кроки, треба припинити стріляти, почекати 7 днів, щоб пересвідчитись, що немає безпосередньої загрози обстрілів, тоді можна розводити. Це прописана, процедура прописана, на жаль, весь цей час вона не дотрималась. 18 людей, серед них 4 дитини, досі лишаються в лікарні Одеси через отруєння шаурмою. Про це повідомили в ДСНС. Нагадаю, напередодні в селищі Авангард на Одещині неякісним фастфудом отруїлися 37 людей, серед них 9 дітей. Усі вони купували шаурму у тій же ядці. Під час перевірки торгівельної точки виявили численні порушення санітарних норм. Обставини інциденту в поліції ще встановлюють. 6 людей, які постраждали у суботній аварії на Дніпропетровщині, досі залишаються в реанімації. Нагадаю, неподалік села Єлизаветівка Петриківського району Дніпропетровщини минулої суботи вранці маршрутне таксі з пасажирами на швидкості зіткнулося з вантажівкою. Постраждали 10 людей. У найтяжчому стані водій маршрутки. Про обставини ДТП у наступному матеріалі. Уже третю добу в реанімаційному відділенні лікарні швидкої допомоги Кам'янського перебувають 6 постраждалих в аварії. Медики кажуть, їх перевезли у вкрай тяжкому стані. Наразі пацієнтів вдалося стабілізувати, загрози їхньому життю немає. Найтяжчий стан у водія маршрутного таксі. Від удару його затисло в салоні. Після наркозу просто він там деякий час знаходився в стані наркозного сну. А так він при свідомості, тобто він просто по характеру травм, він найбільше постраждав, водій. Нині вже усі пацієнти опритомніли, однак говорити із журналістами про обставини аварії відмовляються. 6 чоловік знаходяться в категорічній формі років общення з вами. Інші 4 постраждалих лікуються у відділеннях травматології та політравми. Олександр під час зіткнення маршрутки з вантажівкою сидів на першому сидінні біля дверей. Розповідає, пам'ятає ДТП не чітко, бо спав у дорозі. Прокинувся, коли водій почав різко гальмувати. Тому слышу, що вона почав водитель тормозить, вцепився в поручень і вместе з поручнем вилетіла до водителя. Ну, от мені коленка опухша, видите? Палець зламаний. І тут ноги вдали, і тут бочина. Слідчим поки що вдалося встановити, що водій маршрутки не розрахував дистанції, влетів на швидкості у вантажівку. Водій автомобіля «Мерседес», який перевозив співробітників однієї з фабрик нашої області, допустив попереднє зіткнення задньою частиною вантажівки, яка пропускала останні інші автівки для того, щоб повернути. З якою швидкістю їхав водій маршрутного таксі та хто саме винен у аварії, ще вивчають правоохоронці, винуватцеві загрожує до 8 років позбавлення волі. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Жителі Золотоноші, що на Черкащині, потерпають від смороду та диму. Люди нарікають на сусіднє підприємство, хоча його дирекція всі звинувачення відкидає. Мовляв, цехи вже давно не працюють. Правду шукали наші кореспонденти. Воно, бачите, вони там викупані, і вони туди його, бачите, воно свіже. Свіжі, бачите, ото кульки, все. Юля намагається показати територію, на перший погляд, закинутого підприємства. Та жінка впевнена, там активно переробляють курятину. Через дірки у паркані видно мішки з рештками птиці, а нестерпний сморід відчувається ще за кілька сотень метрів. Воно чуть кишки, гні, кишки, просто кишки, лапи. Вода зливається, все зливається просто. Діти просто на двір не виходять, це сльози течуть і все. Діти не виходять на двір.
У мене двоє дітей. Вже більше року в зарушенках підприємства опинився густозаселений спальний район Золотоноші. Місцеві жителі стверджують, рештки птиці не тільки закопують на території, а ще й спалюють, переважно вночі. Куди люди тільки не звертались зі скаргами, але марно. Тому доведені до відчаю прийшли під стіни підприємства з вимогою припинити діяльність. Виконувач обов'язків директора підприємства запевняє, ніякої переробки, а тим більше утилізації на території не проводять. Його не привозять і не вивозять. Це що, курі лисі приїжджають? Це неправда. Вам фотографують машини, які сюди їдуть? Воно воняє пір'ям. Угар оцей дим іде. Ото, що палять пір'я. Однак, щоб пересвідчитись у цьому, на територію ні мітингувальників, ні представників міської влади директор не пустив. У тому, що підприємство працює, у чиновників немає жодних сумнівів. Але власники показали документи, що платять у бюджет лише за оренду землі. Пару тижнів назад ми були на території. Ви були в мене? Я був на території, були особисто і представники активна громада. Ми зайшли, ми задокументували факт, що викопаний приямок, всі ці стоки переробки, продукти переробки підприємства були туди злиті і закопані. Про те, що підприємство працює, свідчить і відео, зняте з квадрокоптера. На території техніка, вантажівки та працівники. Із заявами про порушення міськрада та жителі звернулись до відповідних інстанцій. Днями Держпродспоживслужба збирається провести на підприємстві перевірку. Ясно, що там є порушення. Я тільки за те, що я назвав ті питання. Що воно в центрі міста, ясно, там може проблеми із вивезенням. Держпродспоживслужба обіцяє оприлюднити результати перевірки вже наступного тижня. Якщо порушення таки виявлять, власникам підприємства загрожують чималі штрафи. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Без світла, гарячої води та серед напівзруйнованих стін. У таких нелюдських умовах мешкають люди у гуртожитку на Волині. Чому аварійний будинок не ремонтують, дізнавалися мої колеги. Ця будівля схожа на декорації з фільму жахів. Дерев'яний напіврозвалений барак, стіни та стеля осипаються, підлога прогнила, вікна забиті фанерою. Складно повірити, що тут живуть люди. Дідусю на інвалідному візку 80, живе в кімнаті сам. Чим харчуєтеся? Я приїз. А у вас є електрика, щось десь? Нема електрики. У під'їзді, де мешкає Юрій Олексійович, більшість квартир занедбані. Тут ніхто не живе, проте прописані десятки. Ну, тут прописано 50 людей. Активісти кажуть, довідалися про будинок рукавичку випадково. Там багато різних прізвищ, тому що їм приносили запрошення на вибори, власне, чого ми і побачили цю ситуацію. У кімнаті без світла та води живе сім'я пана Миколи. Чоловік розповідає, це помешкання 7 років тому отримала його дружина як сирота. Але як дитинники підтримують чайники, то нам сусідка Ліна водопарує його і приносить малому водичку. Гарячою, щоб була йому на цілий день. У сусідки Аліни єдина кімната з електрикою. На майже 12 квадратних метрах жінка мешкає з чоловіком і двома дітьми. Усі ремонти тут робили самотужки. В міську раду зверталися, в ЖЕК зверталися. Я 20 заяв писала. Не на одну заяву мені відповіді нічого. Мешканці гуртожитку розповідають, до 1 січня цього року їхній будинок належав міськраді. За утримання відповідав ЖЕК номер 1. Усі рахунки люди сплачували справно. Проте на початку року будівлю за рішенням міськради зняли з балансу ЖЕКу. І з новою управительською компанією пожильці угоди не уклали. Періодично вони там якусь частинку сплачували, але ця частина там покривала якісь аварійні, ліквідацію аварійних ситуацій і освітлення місць загального користування. Потім, в зв'язку з тим, що вони перестали взагалі там проводити оплату, там була і повідключена електроенергія за несплату. Такі будинки потребують не просто ремонту, а капітального ремонту. Це так зване тимчасове житло. Мешканцям пропонують або створити ОСББ, або знайти собі управлінця, або укласти договір з існуючою управляючою компанією. Та чи допоможе мешканцям покращити умови життя хоча б один із запропонованих чиновниками варіантів – питання відкрите. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.
100 тисяч для Віки. Така сума необхідна на операцію маленькій черкащанці Вікторії Слободянник. 9 років тому дівчинці поставили діагноз ДЦП. Помилка лікарів обернулася для її сім'ї справжнім пеклом. Але завдяки силі духу півроку тому дитина навчилася сама тримати спинку і навіть пересуватися навколішках. Щоб стати на ноги, їй зараз потрібна термінова операція на суглобах, але на неї родині не вистачає грошей. Мама, ну, все, давай. Все. А тепер спинку вирівняй, давай. Розслабляйся, все хорошо, все. Ось так через біль та сльози 10-річна Віка прямує до повноцінного життя. Зараз дівчинка самостійно не може ні їсти, ні гратися, ні навіть ходити. Хоча народилась Вікуся абсолютно здоровою, каже її мама. Церебральний параліч у дитини в 11-місячному віці спровокувала лікарська недбалість, упевнена Світлана. Хворобу у її доньки діагностували одразу після проведення серії щеплень. Кожна прививка, як нам об'ясняв лікар, давала дистонію, тому що 7-місячна дитинка, в неї нервова система недорозвинута, їй заборонено робити прививки, там взагалі чи до года, чи до 2,5 років. Одні лікарі позбавили Віку права на повноцінне життя, інші намагаються дитині повернути цей шанс. У візку в супроводі мами дівчинка мало не щодня навідується до дитячої поліклініки. Візьми ручку, візьми. Давай ту ручку візьми. Так, пальчиками ножки не можеш робити зовсім, так? За останні півроку Віка навчилась сама тримати спинку. Є шанси на те, щоб вона стала на ніжки. Це реальні шанси. Тільки треба в Києві зробити операцію і пройти її курси реабілітації. Такі висновки лікарів подарували надію родині дівчинки. Нині Віка з маминою допомогою посилено займається на тренажерах і намагається самостійно стати на ніжки. Ходити і танцювати – це зараз для дитини найзаповітніша мрія. Коли я піду, напевно, я хочу в школу танців, тому що я хочу навчитися танцювати. Зараз це, на жаль, неможливо. Ну, коли мені зроблять операцію, це буде можливо. І чим швидше, тим краще. Але на необхідну операцію на суглобах батькам Вікторії не вистачає грошей. Оперативне втручання із реабілітацією коштує щонайменше 100 тисяч гривень. А їх родині взяти ніде. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти дівчинці одужати можете і ви за реквізитами, які бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Шістнадцять людей загинули, близько 120 дістали поранення внаслідок теракту у Кабулі. У повітря злетіла замінована автівка. Інцидент стався поряд із Грін-Віледж. Це район, у якому працюють представники міжнародних організацій. В афганській столиці з візитом саме перебував високопоставлений американський дипломат. Він прибув на переговори з президентом країни про перемир'я з повстанцями. Відповідальність за вибух взяли на себе бойовики Талібану. Представник угруповання заявив, атака була спрямована на іноземців. Ураган Доріан уже забрав життя 5 людей на Багамських островах і нестримно рухається у глиб території США, знищуючи все на своєму шляху. Швидкість вітру – близько 300 км за годину. Кілька годин тому буревій дістався Флориди. У прибережних районах штату оголосили евакуацію. Загалом виїхало вже понад 1,5 мільйона людей. Влада заявляє, місцеві жителі опиняються в цілковитій ізоляції, якщо не полишать свої домівок. Утім, наразі силу стихії вона сповна ще не відчули. Погода погана, але не критична. Також тішать прогнози метеорологів. Вони кажуть, із наближенням до американського узбережжя Доріан послабшав на 1 бал. Ми насолоджуємося вітерцем. Тут зазвичай дуже спекотно, а сьогодні просто чудово. І нарешті океан схожий на океан, а не на спокійну річку. Ми готові. Мій будинок тут з 57-го року. Досі ніщо не зрушило його з місця. Найгірше, що могло статися, це повені. Ну, втрачу я якесь своє майно, свої особисті речі. Ну, нічого, куплю нове. Головне, що не помру. Я добре плаваю. У Каліфорнії рятувальники виявили тіла ще 4 жертв пожежі на прогулянковому судні. Офіційно 8 загиблих, але за даними агентства Associated Press, уже 25.
Берегова охорона продовжує пошуки. Рятувальники сподіваються, що комусь із пасажирів вдалося вижити і дістатися острова. Судно затонуло усього за 20 метрів від берега. Люди спали у палубних приміщеннях, коли з невідомих причин на борту зайнялося полум'я. За словами рятувальників, човен вигорів практично вщент і пішов на дно за 20 метрів від берега. Врятуватися вдалося 5 членам екіпажу, які одразу стрибнули у воду. Сигнал життя. В Індонезії студент винайшов пристрій, що допомагає відшукати під завалами постраждалих під час землетрусів. Як працює рятівний маячок? Дивіться далі у сюжеті. Це архівні кадри масштабного землетрусу в Індонезії, який 2009-го забрав життя понад 1000 людей на Суматрі. Стихія безповоротно змінила життя місцевого хлопчика Сатріо Боєра. Він втратив друга і ледь не лишився без мами. Особиста драма надихнула малого винайти пристрій, який буде визначати місце перебування постраждалих від землетрусу та вчасно рятувати їх. Уже в університеті він втілив свою мрію з допомогою ще 2 друзів-студентів. Будь-що може статися, якщо хтось лишитиметься під уламками надто довго. Ногу чи руку потерпілого доведеться ампутувати, чи в людини може просто закінчитися кисень. Ми з друзями винайшли нову технологію. Якщо цей пристрій будуть використовувати всі мешканці якогось будинку і під час землетрусу він зруйнується, пошукова і рятувальна групи зможуть знайти жертв завдяки цієї розробці. Прототип пристрію уже готовий. За розміром він нагадує звичайну сім-картку, яка реагує на рух. Її потрібно вставити у телефон або будь-який інший гаджет. І картка подаватиме сигнал у радіусі 10 кілометрів. Його може вловити рятувальник на свій пристрій зі встановленою спеціальною програмою. Ціна рятівної картки становитиме лише $7. Але продаж почнеться тільки після повного тестування новинки. Уряд Індонезії також підтримав цю розробку. Ми надамо грант або гонорар винахіднику пристрою на покращення продукту, якого так потребує наше суспільство. Допоможемо просувати товар на ринку. За останніми даними НАСА, землетруси на землі почастішали. Тож не дивно, що за новинкою уже шикуються в чергу потенційні покупці. Ірина Іванова, Марта Хаєцька. Новини. Телеканал «Інтер». Успішне хрещення боєм пройшов пілот-курсант із Австралії під час першого ж льотного уроку. Його інструктор знепритомнів за штурвалом легкомоторного літака поблизу Перті. Учень одразу зв'язався з диспетчерською службою і за вказівками операторів посадив машину на злітно-посадкову смугу. За словами власника льотної школи, посадка вийшла бездоганно, літак не має жодних пошкоджень. Пілота доправили у лікарню. Він без свідомості? Він лежить на моєму плечі. Я намагався повернути його до тями, але він все одно втрачає свідомість і падає. Ніс трохи нижче, ще нижче. Тепер підніми ніс дуже обережно, не різко. Тримай, тримай, тримай. Тепер обережно починай гальмувати, і ти вже майже на землі. Ідеально. Тобі це вдалося, друже. Найвідомішому британському котові Ларі підібрали компанію. Тепер в оселі прем'єра на Даунінг-стріт 10 житиме ще й песик. 4-місячне цуценя породи Джек Рассел Борис Джонсон узяв із притулку. Імені новому мешканцеві ще не дали. Чи ладна чотирилапі сусіди – наразі невідомо. Проте Ларі не варто хвилюватися. За роки його служби урядовим мишоловом він пережив уже 2 прем'єр-міністрів. Готель на орбіті Землі може запрацювати до 2025 року. За його розробку взялася американська компанія. Станцію назвали на честь німецького вченого Варнера фон Брауна. Вона зможе вмістити щонайменше 400 людей. Зсередини нагадуватиме комфортабельний круїзний лайнер. І хоча перші кілька років дозволити собі космічний курорт зможуть тільки заможні люди, у майбутньому із розвитком космічного туризму такий вид відпочинку стане доступний більшості. Сподіваюся, це представники компанії. Фейсбук може лишитися без лайків. Зараз соцмережа тестує функцію, яка зможе приховати кількість уподобань під дописами. Мовляв, без лічильника лайків і реакцій від будь-кого, крім автора, дописувачі менше перейматимуться популярністю свого контенту. Таким чином, Фейсбук хоче запобігти психічним хворобам користувачів. Тестувати оновлення будуть поступово. Якщо функція зашкодить отриманню доходу від реклами, її анулюють.
На цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра на Інтері.